У Канаді розглядають безпечні методи транспортування застарілих авіаційних боєприпасів CRV-7 до України. За словами міністра оборони Канади Білла Блера, рішення про передачу буде ухвалено найближчими днями. Канада планує швидко вирішити питання передачі списаних CRV-7 до України. «Ми зараз робимо перевірку, чи можна безпечно транспортувати ці боєприпаси», – підкреслив Білер. Поки що це питання вирішується в Канаді, і це має статися протягом найближчих кількох днів, щоб канадці могли доставити їх до України. Він також зазначив, що не всі з 83 тисяч ракет цього типу, що є в Канаді, є справними. Частина з них все ще працює, а також деякі мотори, що йдуть разом з ними. Українці минулого тижня сказали, що могли б їх використати, заявив глава Міністерства оборони Канади. Авіаційні боєприпаси CRV-7 були розроблені у 80-х роках і зняті з озброєння Канади на початку 2000-х. 3 роки тому уряд підписав контракт на поетапну утилізацію цих ракет. Міністерство оборони Канади розглядає ці ракети як частину можливого пакета військової допомоги Україні, але не всі вони мають боєголовки. CRV-7 можуть бути використані українськими ударними гелікоптерами та наземними пусковими установками для атаки російської техніки. За оцінками України, близько 8070-міліметрових ракет зберігаються у нормальному стані, а деякі з них є справними боєголовками. Також непридатні CRV-7 можуть бути розібрані, і їх бойові частини використані українськими безпілотниками. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.